Будра – це дуже цікава багаторічна рослина, яка добре знайома багатьом садівникам. У народі цю рослину називають по-різному. Її округлі листочки мають дуже красиву сизо-зелену забарвленість і яскравою білою або кремовою облямівкою. Навесні та на початку літа вона зацвітає дрібними, але симпатичними синіми квітами. Будру висаджують часто у підвісних кашпо. Її також можна використовувати як ґрунтопокривну рослину. Якщо посадити її у відкритий ґрунт, вона миттєво створить щільний килим у затінку під деревами, де погано росте звичайний газон. Будра найкраще почувається у напівтіні. На палкому сонці листя може підгорати, особливо у строкатих сортів. А у повній тіні блякне біла облямівка. Ця рослина любить вологу, але доросла рослина легко переживе короткі періоди посухи. Оскільки будра має феноменальну здатність пускати коріння із кожного вузла, де росте листя, розмножити її буде простіше, ніж будь-яку іншу рослину. Це під силу навіть початківцю. Розмножувати будру можна з ранньої весни і до початку осені трьома надійними способами. Перший спосіб ідеальний, якщо ви хочете отримати багато нових рослин для підвісних кашпо або балконних ящиків. Це є нарізка живців. Зріжте гострим ножиком верхівки пагонів завдовжки 10-15 см. Бажано, щоб на кожному живці було хоча б 2-3 міжвуззя. Видаліть нижні листочки, які будуть занурені у воду або у ґрунт, щоб вони не загнивали. Можете живці поставити у звичайну воду і вже за декілька днів можуть з'явитись білі корінці. А коли вже корінці підростуть до 2-3 см, можна висадити їх у горщики. Але також можна обійтись і без води. Посадкові живці відразу встроміть у вологий ґрунт. Суміш торфу або піску і поставте у тінь. Регулярно оприскуйте, вони вкорінюються дуже швидко. Є один секрет пишного кашпо з будрою. Щоб отримати густу та об'ємну ампельну будру, саджайте в один горщик відразу від 3 до 5 живців. А коли вони приживуться і пустять нові листочки, прищіпніть їм верхівки. Це змусить будру шалено розгалужуватися. Якщо будра росте у вас на клумбі як ґрунтопокривна рослина, у місцях, де стебло торкається землі, автоматично утворюються корневі горбки. Притисніть міжвуззя до землі за допомогою шматочка зігнутого дротика або скрепки і просто присипте вологою землею. Полив здійснюйте регулярно. І вже за тиждень-два в цьому місці сформується потужна власна корнева система. Тоді відріжте пагін від материнського куща і пересадіть нову рослину на постійне місце. І ще один спосіб розмноження – поділ куща. Можна ножиком розділити підземне корневище на декілька частин. Головне, щоб на кожній діленій частині були корінці та хоча б одна зелена брунька чи пагін. Висадіть на нове місце після поділу і рясно пролийте. Будра приживеться миттєво і безболісно. Будра має сильний, виразний і специфічний запах. Завдяки цій особливості її важко сплутати з іншими рослинами. Якщо ви просто пройдете повз будру, запах можна і не помітити, але варто лише наступити на неї, зачепити її листочки, як вона миттєво виділить у повітря порцію ефірних олій. Загалом аромат можна назвати різким, парфумерно-лікарським і дуже стійким. Комусь він здається приємним і тонізуючим, а комусь надто нав'язливим та неприємним. Але цей сильний аромат – це захисна система рослини. Ефірні олії, які містяться в листі та стеблах, відлякують шкідників. Цю рослину вирощують заради красивих довгих батогів та мережевного листя. Вона ідеально почувається у багатьох місцях, у підвісних кашпо, балконних ящиках. Посадіть її по краях горщика поруч із петуніями, пеларгоніями, бегоніями. І будра буде дуже красиво спадати униз. А якщо посадити її у відкритий ґрунт
під деревами, вона швидко створить щільний, ошатний і дуже світлий килим. Вона чудово виглядає у кожному куточку саду. Також можна посадити на Альпійських гірках, де будра буде гарно оплітати каміння та звисати донизу. Найкраще місце вибрати для неї на півтінь або розсіяне світло, бо на палкому сонці листя будри буде дрібнішати, і пагони можуть підгорати та сохнути. А у повній тіні декоративна будра може втратити свою білу облямівку і стати просто зеленою, а пагони занадто будуть витягуватися. Будра росте максимально швидко, якщо збігаються три фактори. Перший – це є волога. Вона обожнює регулярний полив. Чим більше вологи без застою води, тим швидше розповзаються батоги. По-друге, має бути поживний ґрунт. Вона любить пухкий ґрунт. Тоді вона розвивається вдвічі швидше. І по-третє, легка на півтінь, захищена від палючого полуденного сонця. Місце дає їй змогу не витрачати сили на боротьбу із спекою, а повністю віддавати енергію у ріст. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд, та обов'язково тисніть на дзвіночок. Попереду нас ще чекає багато садової магії, секретів розмноження квітів та ідей для створення саду вашої мрії. Бажаю вашому саду пишного цвітіння і до нових зустрічей!